на сьогодні, згідно оперативних даних, оздоровленням та відпочинком в цілому охоплено 182,5 тисячі дітей Харківської області. Це 74,5% від взагалі кількості дітей 7-17 років в області. На території Харківської області протягом червня-липня 2018 року функціонувало 736 таборів і відкрилося 25 стаціонарних закладів зони відпочинку позаміських і санаторного типу. Було проведено засідання обласного штабу з питань організації оздоровлення та відпочинку дітей під головуванням заступника голови облдерж Анатолія Бабічева. І рішенням цього штабу було прийнято здійснити позапланові перевірки діючих дитячих закладів оздоровлення та відпочинку на території області районними міськими комісіями за місцем розташування цих закладів. Був проведений комплекс позачергових заходів, тобто усі діючі оздоровчі заклади були перевірені фахівцями Держпродспоживслужби. Так, на жаль, десь дійсно в кожному п'ятому закладі були незначні виявлені порушення. Це порушення правил прибирання, дезрежиму, правил зберігання харчів, порушення режиму провітрювання приміщень, ведення документації та інше. З початку року, це в січні і в лютому, були направлені всім керівникам ще до проведення перевірок, всім керівникам були направлені листи, скажімо так, нагадування з метою своєчасного виконання заходів. Всі ми розуміємо, що дитячі заклади – це об'єкт з масовим перебуванням людей, тим паче дітей. В травні місяці нами були організовані та проведені позапланові перевірки всіх 25 оздоровчих закладів. За результатами перевірок керівникам були вручені приписи для обов'язкового виконання та акти. До адміністративної відповідальності було притягнено понад 20 осіб та запропоновано більше як 120 порушень. У кожному районі, де розташовані наші заклади відпочинку, були створені групи, до яких входили як наша служба, так і служба з охорони здоров'я і СЕС, які мають здійснювати свої заходи для безпечного відпочинку та оздоровлення.